Аркуш з 6 марками «Слава Збройним силам України» погасили в Тернополі. Зображення на кожній з марок присвячене видам військ Збройних сил України, розповіла директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин. Марки, конверти та листівки придбав філателіст Володимир Шкільний. Я збираю військову цю тематику, так неможливо її було пройти. Я думаю, в мене зять воює, внук є, думаю, треба лишити щось йому на пам'ять про епоху. Тернополянин Владислав Середницький колекціонувати марки почав у квітні, після того, як придбав першу марку з зображенням руського корабля. Відтоді, каже чоловік, збирає марки на військову тематику. Мальовані гарні марки, мені подобаються, з сил спеціальних операцій, сухопутні війська, то все. Конверти красиві. Автор малюнків, які зображені на марках, конвертах і листівках, художник Антон Хрипін з Краматорська, розповіла Любов Гринчишин. Жінка каже, тираж аркуша з 6 марок – 1 мільйон примірників. Спецпогашення марок штемпелем «Слава Збройним силам України» відбуватиметься у всіх відділеннях пошти впродовж 2 днів. Особливістю цього спецпогашення і цього випуску є те, що «Укрпошта» вже вкотре пропагує благодійність, і якраз 48 гривень з отакого маркового аркуша буде перераховуватися на благодійні цілі, і враховуючи цей тираж, ми плануємо зібрати до 50 мільйонів на підтримку Збройних сил України. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.